Житомирське відділення благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» працює від 2008 року, розповідає керівниця організації Таїса Вайцеховська. З англійськими, німецькими проектами. У нас є 20 підопічних, яких ми провідуємо. А з 2014 року, коли почалася війна, коли армія наша була нічим не забезпечена абсолютно, була проблема з білизною. Ми почали шити білизну, спецовочні рукавички, бандани, майки, стільки, в'язали шкарпетки, труселя, як хлопці потім прозвали. І вже прозвали нас отак бабусин батальйон. Шили для військових жінки з бабусиного батальйону і подушки. Наші подушки, як розповідає волонтерка Олена Смольницька, рятують хлопцям життя. Один солдат написав нам лист, що його ця подушечка спасла навіть на війні, що каже, я тримав її під бушлатом, і куля, каже, не пробила її, то дякую вам нам. Сьогодні в організації 18 волонтерок. Наймолодший – 57 років, найстарший – 85. Жінки шиють подушки та простирадла для лікарень. Богуні є в нас. Друга лікарня Павлусенка. Відкрилося ковідне відділення, і туди крайне необхідні на ліжка подушки, простирадла. І приходимо і шиємо для лікарні подушки, яких вже відправили більше сотні, знову нашили багато, простирадла, домовилися вже, що відправимо, підуть вони туди в лікарню. Хай люди, які приходять в лікарню, лікуються, а ми, волонтери, теж трошки їм допоможемо. Допоможемо тим, що хай якісь одній-дві людині, яка має змогу чи не має, матиме нову постіль на своєму ліжечку. Доброго дня. Добрий день. Ми з турботи про літніх. Ми вам недавно передавали подушечки для вашого відділення. І в нас залишилась тканина. Ось така різна. Ми шили хлопцям бязь, нова, ніяка не беушна. Ми їм шили білизну. І сказали, що не вистачає ще простиней. То ми вирішили із цієї тканини, така вона буде веселенька і хвора буде морально відволікатися. Ми надзвичайно їм вдячні. Ми розуміємо, яку вони працю вносять в дані вироби. Ви знаєте, що на сьогоднішній ранок у нас 82 пацієнти. Ми і закупляємо за кошти міського бюджету. І за рахунок безпосередньо цих коштів ми маємо можливість. Але з цих коштів не є в такій великій кількості, тому що в зв'язку з пандемією ми почали білизну обробляти в дуже серйозних дезасобах, а дезасоби вони руйнують тканину, будь-яку, навіть найякіснішу, і це приводить до швидкого виходу з використання даних виробів, і ми потребуємо цього. І дякуємо вам. Антоніна Тугас, Ігор Грач, новини на Суспільному.